Дякую кожному з вас за те, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває ефір громадської приймальні. На зміну о цій порі о 15:15 ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Денис Попов. Пане Денисе, рада вас вітати. Добрий день. Добрий день, студія. Добрий день, шановні телеглядачі. Так, шановні глядачі, прошу, одразу запрошую вас обов'язково долучатися до нашої сьогоднішньої розмови. Ще раз нагадаю, наш номер телефону прямого ефіру 223-09-71. Ми говоримо сьогодні про питання торгівлі та підприємництва у столиці. Будь ласка, долучайтеся обов'язково. Це така зараз досить актуальна тема, яка стосується не тільки всього міста, але й дійсно державного рівня. Тож будемо сьогодні обов'язково про це говорити. І, звичайно, я хочу запросити до нашої розмови всіх жителів Лісового масиву. Будь ласка, жителі Лісового, 223-09-71, долучайтеся до нашої розмови. Ми чекаємо всіх ваших телефонних дзвінків з вашими практичними життєвими запитаннями. Пане Денисе, приймальня ваша незмінна, правильно, вулиця Кіото, 11А? Так. Скільки разів у вас зараз проходить особистий прийом? З якої періодичності? Кожної суботи о 12 годині я особисто в приймальні проводжу і приймаю всіх. В інші дні тижня там постійно чергують помічники або мої, або Івана Картавого. Тобто прийом є безперервним. Також до мене можна звертатися в будь-який спосіб через сторінку Facebook і телефоном, бо мій телефон також там зазначений. Так що прошу, будь ласка, з будь-яких питань. Так. Пані Олена, ще одне. Вчора у нас був велике свято, День комунального співробітника. Так. Тому я, користуючись нагодою, хочу привітати всіх комунальників із їхнім професійним святом, побажати, щоб від мешканців вони отримували заслужену вдячність за їхню роботу. І принаймні нам в Деснянському районі вдалося побудувати доволі такі конструктивні стосунки з комунальним підприємством, за що я окремо хочу висловити вдячність комунальникам саме Деснянського району та Любові Арташевні. Дякую вам. Так, дуже дякую. Ну, до речі, з приводу роботи комунальних служб, дійсно, досить часто ми чуємо і не тільки, от чомусь кажуть про те, що можуть тільки негативні бути звернення. Ні, досить часто нам навіть телефонують глядачі і навпаки ще й захищають працівників комунальних підприємств, тому що для того, щоб не було таких якихось серйозних таких нападок, до яких ми звикли. Ще раз хочу наголосити, 223-081, будь ласка, Лісовий масив, вже долучайтеся і нагадаю також про питання торгівлі та підприємництва у столиці, ми будемо сьогодні говорити. Однак, пане Денисе, перш ніж ми перейдемо до таких суттєвих питань з приводу тематики вашої комісії, я хочу, щоб ви розказали про захід, який буде цієї суботи на вашому окрузі. Дякую. Шановні кияни, зараз у нас проходить місячник благоустрою, і ми, власне, дуже широко долучаємося до прибирання, фарбування, побілки тощо, тощо. І я дуже хочу запросити всіх, без виключення мешканців Лісового масиву, долучитися до нашої грандіозної тулоки з прибирання лісу. Це традиційно проблемна ділянка. Ліс зараз знаходиться після зими в страшному стані, тому наша з вами відповідальність в тому, щоб цей ліс був не одноразовий, використовувався не в тому режимі, що немов в останній раз хтось прийшов, а щоб там дійсно було чисто і приємно було проводити час з дітьми і з своїми улюбленими тваринами. В суботу об 11 годині я вас запрошую долучатися до нашої грандіозної тулоки на Лісовому масиві. Ласкаво прошу, будемо забезпечимо всіх інвентарем, інструктажем на завершення. Подаруємо невеличкий концерт і частування. Так, дякую дуже. А ви кажете, що це дійсно буде така грандіозна тулока. Я так розумію, що це вперше буде саме в такому форматі проводитися прибирання лісу саме. Я дуже сподіваюся, і є підстави на те сподівання, що багато мешканців Лісового масиву долучаться до нас цієї суботи для того, щоб охопити весь периметр Лісового, який оточений лісом майже з усіх боків. Тобто, починаючи від проспекта, Лісового проспекта і закінчуючи територією, що прилягає до Національного торгово-економічного університету, тобто весь периметр навколо Лісового масиву, я сподіваюся, що нам вдасться прибрати і
Потім, сподіваюся, що нам вдасться організувати ще патрулювання регулярне для того, щоб робити зауваження там, не чепурам, відпочивальникам, щоб вони обов'язково забирали з собою все сміття. Так, дякую дуже. Ну, дійсно, ми розуміємо, що якщо долучаються вже і громадяни, вони і берегти будуть відповідним чином. Я ще раз нагадаю, будь ласка, лісовий масив 223-09-71. Ми за цим номером телефону чекаємо всіх ваших дзвінків, всіх ваших запитань. Вже долучайтеся до нашого прямого ефіру. І також хочу наголосити, що ми сьогодні будемо говорити про питання профільної комісії пана Дениса. А саме це постійна комісія Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Пане Денисе, і прямо зараз хочу, щоб ми дійсно розпочали з вами таку нелегку, але досить важливу розмову, про яку дійсно точаться вже дискусії тижнями цими. Київрада, вона не залишилася осторонь, і дійсно з подання депутатів від фракції «Свобода» так склалося, що Київрада, ну, грубо кажучи, так не рекомендувала столичним підприємцям вести якісь там підприємницькі діяльність з резидентами Російської Федерації. Я у вас хочу запитати, от ви, як представник саме комісії, яка опікується підприємцями, тобто ви, грубо кажучи, ну, маєте грати і на їх стороні. Яким чином ви об'єктивно, особисто поставилися до такого рішення? Прошу. Ну, я насамперед є націоналістом, перш ніж навіть депутатом Київської міської ради. Тому в сьогоднішніх умовах у мене єдине, що відчуття провини через те, що ми не зробили це набагато раніше, бо співпрацювати сьогодні з російським бізнесом, ви пам'ятаєте, у нас на початку ще так званої антитерористичної операції були широко на громадських засадах були широко розповсюджувалися кампанії щодо бойкотування товарів російського виробництва, різних торгівельних марок. І чому досі Київ лишався осторонь? Бо цей проєкт рішення, який ми ухвалили в четвер, він був зареєстрований вперше рік тому, майже рік тому, в квітні минулого року. І рік він проходив у ці кола пекла, поки подолав всі комісії, але врешті-решт дістався до сесійної зали. Тому я вдячний своїм колегам-депутатам, в тому числі з інших фракцій, за те, що закон про обмеження діяльності. Це рішення, воно носить рекомендаційний характер, зважаючи на дуже обмежені повноваження органів місцевого самоврядування стосовно якраз от таких регуляторних актів. Але ми одностайно засвідчили свою позицію про те, що з представниками країни-агресора треба припиняти будь-які стосунки бізнесові, навіть в разі, якщо вони приносять комусь якусь тимчасову вигоду. Ми продовжимо ще цю тему після запитання. Добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Добрий день. Вы знаете, я звоню по такому вопросу. Во-первых, я живу на улице Шалома Лейхема и хочу выразить благодарность коммунальникам, которые, вот вы знаете, я вот столько вот живу, и мы вот все смотрим, убирается все время. Вот именно я говорю про улицу Шалома Лейхема. Всегда чисто, все ухожено, листья убраны. Это благодарность. Потому что несколько лет назад мы этого вообще не видели. Вот. Так. И второй вопрос у меня такой. Так-так. Хочу сказать, что вот что будет возле метро Лесовая. Там был Шанхай. Часть снесли ларьков, а часть там загорожена, и такая грязь там. Я хотела знать, когда-нибудь там наведут порядок? Будет там порядок? Так, дуже дякуємо за такі запитання. Досить актуальні, і я ще раз хочу висловити велику вдячність за те, що дійсно от телефонують нам кияни з підкресленням важливості роботи комунальників і того, яким чином вони дійсно ставляться до неї. Тому що дійсно людські ресурси, які є, це нині найцінніше, що є у нас у цьому місті. А до вас, пане Денисе, з приводу метро Лісова запитання, прошу. Так, ну, що стосується комунальників, тут також слід зважати на те, в яких умовах вони зараз працюють. Так. Бо зараз реформування житлово-комунальної галузі, воно завдало страшного удару по цій всій інституції, яка формувалася. Зараз страшний брак кадрів, і те, що такий зараз у нас в місті Києві зараз у нас не стається комунального колапсу через оце чергове, ну, скажімо так, важкий процес реформування
формування цієї галузі. Це виключно завдячуючи тим людям, працівникам, які лишилися в меншості, але працюють тепер і за себе, і за тих двох парнів. І все ж таки прихитряються дотримувати наше місто в пристойному стані. Угу. Що стосується території навколо метро Лісова, дуже уважно я слідкую за цим питанням. Чудово розуміємо, ми всі чудово розуміємо, що вже кричить ця ситуація, вона вимагає негайного вирішення. Також, враховуючи, що в мої обов'язки як депутата входить захист прав, законних прав та інтересів всіх киян, і ті підприємці, які там зараз працюють, вони є також киянами, тобто і їх інтереси також треба захищати. І тому складність розв'язання цього питання полягає якраз в пошуку того компромісу між думкою мешканців, представниками балансу утримувачів там метро і ШЕУ, а також підприємцями для того, щоб мінімізувати негативні наслідки. Але те, що, ну, скажімо так, це моє сподівання, що в цьому році ми вже будемо ініціюємо і проведемо громадські слухання, які матимуть конкретний результат і дадуть лісовчанам розуміння того, як саме ми, причому ми з вами прямо порадимось, якою саме ми хочемо бачити територію навколо метро Лісова. Я вам дякую дуже за запитання, воно дійсно дуже важливе. Так, дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Ну, саме добре, що ви саме піклуєтесь про інтереси підприємця. Скажіть, будь ласка, а хто буде піклуватися про інтереси осіб з обмеженою можливістю інвалідів? Шепошинський район, бульвар Кольцова, 12, ринок Дніпро. Трамвайна зупинка. Ряд ящиків з яблуками, з творогом, з м'ясом. Інваліду на милицях вийти з трамваю неможливо. Там рядом інша зупинка автобусу. Перейти з автобусу на трамвай неможливо. Патрульна поліція каже, ну їм де-то надо торгувати. Районна державна адміністрація в Шепошинському районі, пані Гусєва. А це не к нам, це к поліції. Ткаченко, начальник райвідділу поліції, це не к нам, це до Кличка. Скільки ще цей безлад буде в Києві? Дякую вам. Дякуємо за ваш дзвінок, дякуємо за запитання. Я ще раз нагадаю, говоримо сьогодні про торгівлю та підприємництво у нашому місті, а також запрошую до розмови жителів Лісового масиву. Будь ласка, долучайтеся. Прошу. Значить, бульвар Кольцова, 12, ринок Дніпро. Тут треба уважно подивитися на ситуацію. Якщо ви кажете, що складнощі при виході з трамваю, то це, напевно, вже не ринкова торгівля, а це, напевно, що стихійна торгівля. І, на жаль, я так само, як і нам під час минулого ефіру, мушу констатувати незадовільний рівень дотримання порядку в галузі стихійної торгівлі з боку працівників поліції. Бо це є адміністративне правопорушення. І в даному випадку ані адміністрація ринку, ані Київрада, ані працівники КМДА ніяким чином не впливають і не регулюють питання стихійної торгівлі, бо це є адміністративне правопорушення. І вас хочу попросити, викликаючи наряд патрульних 102, вимагати від них на місці складення адміністративного протоколу стосовно особи, яка проводить стихійну торгівлю. Бо потім з цим адмінпротоколом, перший, другий, після третього адмінпротоколу стосовно тієї самої особи на протязі року, так. Це вже буде кримінальне впровадження і це вже реальні важелі впливу. Бо дуже часто, коли люди звертаються до депутатів з проханням здолати от аналогічну проблему, стикаємося з тим, що навіть доказів як такого злочину поки що не існує. Адмінкомісія, яка якраз в яку входять і деякі депутати Київради, вона розглядає всі ці питання і, повірте, вона виносить своє рішення неупереджено і дуже жорстко. Так, але, звичайно, для аргументації необхідні документи, якісь, так, які будуть підтверджувати ці факти. Так, дякую дуже. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ви знаєте, у мене теж по стихійній торгівлі метро Черніговське, є такий старий совєтський підземний перехід між трамвайними коліями. І там теж аж нещасних 6 або 7 робочих міст. Якщо ви будете захищати цих торговців, то это нечестно, потому что эти 7 торговых мест, которые вклинились в этот переход, его ширина, повторяю, советская, не рассчитанная на торговлю вообще.
мешает людям. Уберите, пожалуйста, их оттуда, из подземного перехода. А также метро Черниговскую тоже нужно взять во внимание. Они свои палатки, не мафы, но палатки. А там ящики, картонные коробки, кондитерка. Они занимают место столько, что они оставляют для прохода пассажиров 1.5 метра. Это немыслимо, понимаете, в Киеве. Так, немыслимо. Надо что-то делать с Черниговской. Почули. Дякуємо дуже. Дякуємо за такий дзвінок. Я ще раз нагадаю, прошу, 223-0871. Говоримо про торгівлю та підприємництво у столиці. І далі запрошуємо обов'язково жителів лісового масиву долучатися. Прошу, пане Денисе. Дякую за запитання. І ви знаєте, от як не дивно, я би хотів сказати, що мені приємно зараз чути про проблеми, які вже у нас опустилися все ж таки під землю. Бо, шановна пані, ви пам'ятаєте ситуацію станом на рік тому, коли площа навколо метро Чернігівська була захаращена тимчасовими спорудами, які були там більш-менш капітальними. І вона вже суттєво покращилася. Тобто, повірте, ми послідовно рухаємося в цьому напрямку стосовно підземного переходу. Стосовно моїх слів спочатку хотів сказати щодо захисту прав підприємців. Це є мій обов'язок, але в жодному разі тут не йдеться про шкоду або загрозу нормам пожежної безпеки, зручності пасажирів тощо, тощо. Тому я цим питанням займусь безпосередньо, з'ясую, на яких умовах, хто там з них законний, хто незаконний, знесемо незаконних, законних дочекаємося, поки закінчаться договори оренди, якщо в разі, якщо вони існують. І також подолаємо цю ситуацію, бо підземні переходи у нас зараз на порядку денному. А я хочу вас запитати, пане Денисе, я знаю, що у нас є запитання, однак ми знаємо, що на метро Лісова ще досить нещодавно, там, можливо, півроку тому, також була подібна ситуація, і там... В підземному переході. І там дійсно за досить невелику кількість часу, також депутатам від вашої фракції, вдалося їм позбавитися цієї проблеми досить швидко. Скажіть, чому так не можна зробити з усіма переходами? Яким чином там була побудована ситуація так, що там це можна було зробити за такий невеличкий термін часу? Ну, я хочу перепросити, пані Олено, у вас і у телеглядачів за те, що, може, зараз буду схожим трошки на бюрократа, але різниця ситуації на метро Лісовій і метро Чернігівській в тому, що метро Лісова – це територія безпосередньо Київметрополітену, а метро Чернігівська – це вже територія підземного балансова територія шляху експлуатаційного управління, це трохи різні установи. І, ну, скажімо так, особливості співпраці з ними також певні є. Але, повірте, ми цю ситуацію подолаємо. Тобто, дійсно, саме співпраця з КП «Київський метрополітен», вона просто йде легше, ну, грубо кажучи. Так, так. Угу. Бо вони зацікавлені. Угу. Так, дякую дуже. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Ось ви сказали по поводу несанкціонірної торгівлі, обіцяється поліція. Ну, просто два, нужно ждать 3 часа, і поліція не приїжджає. Якщо видиш патрульну машину, к ней подходиш і просиш розібратися, вместо того, щоб розібратися з нарушителями, вони починають перевіряти тебе документи і пред'являти тебе претензії, чому інвалід став не на місці для парковки для інвалідів. А на місці для парковки для інвалідів стати неможливо, тому що там стоять грузовики, які розгружаються. Когда просиш, ринок Дніпро, бульвар Кольцова 12. На остановках встать невозможно. Там стоят ящики, потом торгуют мясом с земли, грязь, творогом, всем чем угодно. Администрация рынка это знает, администрация района знает. Полиция находится, бульвар Кольцова 22А, с 300 метров. Неоднократно я ходил в дежурную часть, мне сказали, если я не прекращу этим заниматься, то у меня что-то в кармане найдут. Так, дякуємо дуже. Дякуємо, перш за все, за вашу небайдужість, за те, що ви таким чином саме ставитеся до цього запитання. Прошу, пане Денисе, що робити? Ну, ви знаєте... Важке запитання. Власне, ну, воно не важке, а знаєте, як та ситуація, якщо хочеш зробити щось добре, то зроби це сам. І зараз ситуація, тобто ми дійсно можна констатувати системну неспроможність або небажання поліції долати от такі проблеми. Ну, що казати про те, що в мене на окрузі є наркопроблеми,
притулок, в якому розповсюджуються наркотики. Я неодноразово вже звертався, в тому числі і до голови Національної поліції міста, із вимогою припинити наркоторгівлю. Тобто навіть в таких питаннях. Власне, як вихід із цієї ситуації, зараз Київрада змушена вже. Тобто це вимушений крок, це не те, на що ми хотіли би витрачати гроші, але зараз обговорюється і доволі вже на... Серйозному рівні, просунулось обговорення питання створення муніципальної міліції в місті, яка буде фінансуватися з міського бюджету, яка буде підпорядковуватися безпосередньо міській владі для того, щоб питання патрулювання зелених зон, зелених насаджень, питання усунення, ліквідації таких осередків стихійної торгівлі, щоб ми не були хоча б в тому питанні, що стосується такої величезної кількості містян, щоб ми не були залежні від Національної поліції, на яку просто не маємо жодного впливу. Так, дякуємо дуже. Ну, дійсно, процес нелегкий і важкий, буде створення, переконана, саме такого підрозділу, але бачимо, що він необхідний. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Алло, добрий день. Прошу, добрий. Будь ласка, ви в ефірі. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, я по поводу перекрестка. Улица Шоумалейкина, Братиславская, и которая выходит туда к трамвайным путям. То есть, в принципе, каждое утро на этом месте создается затор. Так. Это Шоумалейкина идет налево Братиславская, дальше пошло к трамвайным путям. И вот там, где вот этот вот мимо рынка Юность, там буквально, ну, я не знаю, там 10, 20, 30 предприемцев, які роблять затор. Одно время там создавали, там приезжали люди с камерами. Но все равно, то есть людям выехать туда-обратно, это затор. Вот скажите, пожалуйста, вы как бы имеете представление, сейчас на рынке Юности идет ремонт. К 2017 году там будет уже как бы реставрация новая. Но все равно там очень маленький проезд. И когда это будут приняты, ну, меры... Так, дякуємо дуже. Дуже дякуємо за такий дзвінок. Актуальне запитання. Ми його прокоментуємо вже після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви залишаєтеся на телеканалі «Київ». Триває ефір депутатської приймальні. Пан Денис Попов, представник депутатської фракції «Свобода», сьогодні гостем нашої студії. Ми зупинили нашу розмову на досить цікавому практичному питанні з життя лісового масиву. Це, грубо кажучи, затори біля ринку «Юність», які можемо спостерігати щодня, щоранку. Пов'язані вони з таким ставленням підприємців, які працюють саме на цьому ринку. Прошу, пане Денисе, ваш коментар. Так, це також типовий випадок такого споживацького ставлення до киян і території нашого міста з боку якраз підприємців, коли своїми роботами з завантаження, розвантаження, підвезення товару на торгові точки, вони створюють величезні перешкоди та незручності решті киян, плюючи на їх інтереси. З цього приводу ми спробуємо, по-перше, владнати цю ситуацію силами спільно із адміністрацією ринку «Юність». Ви спілкуєтеся, ви співпрацюєте? Так, звичайно, спробуємо це зробити. І також знову спробуємо долучити до цієї ситуації і змусити виконувати поліцію, забезпечувати дотримання правил дорожнього руху. Так, дякуємо дуже. Ну, дійсно, тому що це також пов'язано і безпосередньо з правилами дорожнього руху і те, яким чином дійсно на дорозі ситуація відбувається. Вдячна дуже. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Раді чути вас. Доброго дня, студія. Я дуже ціную те, що робить «Свобода» на лісовому масиві. Але дякуємо. Хотів запитати пана Дениса з того приводу, що чому не виконується закон про декомунізацію в межах перейменування вулиці Жукова, яка вже набридла, відверто кажучи, всім мешканцям лісового масиву. І друге, що повертаються ігрові салони знов на вулиці Курчатова, 5, там відкрили ігровий салон з автоматами. От я хочу, щоб
депутати від «Свободи» перейнялись цими питаннями. Дякую. Так, дуже дякую вам за дзвінок. Я дуже сподіваюся, що ви залишили контакти ваші редактори, тому що для того, щоб конкретно вже зрозуміти, де саме це місце відкрилося, потрібно, щоб ви дійсно сконтактувалися і ви показали. Прошу, пане Денисе. Почну з другого питання. Що стосується Курчатова 3, салон гральних автоматів, так, дійсно, він зовсім нещодавно відкрився, бо на початку року і наприкінці минулого року на території Деснянського району ми окремо попрацювали над закриттям саме якраз гральних закладів. Тому реакція буде блискавичною. В принципі, можете розцінювати це як попередження для того недобросовісного підприємця та власника якраз і тимчасової споруди, яку він орендує. Сприймайте це як попередження, забирайте звідти якомога швидше. Що стосується другого питання. Жукова, перейменування. Перейменування. Зараз проходить стадію громадського обговорення проєкту рішення про якраз перейменування і надання нової назви вулиці Жукова. Розглядається кілька варіантів. Ви також можете долучитися. Це відбувається на сайті Київської міської ради в розділі громадських обговорень. Тому, власне, ця робота йде. Повірте, ми про це не забули. А коли буде вже завершення громадське обговорення і коли це буде вже виноситися на Київраду? Приблизно. Ми на кожній сесії питання перейменувань ми розглядаємо пакетами по кілька, по 10, по 12 вулиць іноді. Тобто ця робота йде безперервно, вона не спиняється. Тобто, грубо кажучи, там місяць, можливо, кілька місяців, так, і вже будуть якісь результати. Дякую дуже. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий день. Раді у меня к вам такой вопрос. Так. Я живу на улице Красноткасская, 22, ну, неважно, 22, но по нашей улице в ноябре месяце прокопали ямы для посадки деревьев. Так. Деревьев. И до сих пор их не посадили. Ямы так и стоят, то есть туда уже набросали полно мусора. И бутылки, и мусор всевозможный. Скажите, почему? Главное, что выходили люди, убирали там улицы. Я задала этот вопрос, я говорю, почему вы не садите? Это не наша работа. И все, это было еще в ноябре задала вопрос. И вот до сих пор никто ничего не делает, никто не садит эти деревья. Зачем же было копать эти ямы? Так. В ноябре их копали. Это один вопрос. Прошу. Простите, второй. Значит, у нас здесь на этот Гагарина, проспект Гагарина, переход к Кашам. И там это, проход такой очень длинный, где-то, наверное, ну, с полкилометра точно. Но там же сделаны эти лампочки, которые это я, пожилой человек, мне 77 лет, я пройти не могу, там очень темно. Там где-то, наверное, лампочек 16, но из них работает, ну, активно 8, ну, пускай 9. То есть пройти невозможно. Третий вопрос к этому же переходу. Да. Ни одного мусорного ящичка не стоит. То есть человек закурил, этот, и он не может себе бросить эту папиросу в карман или ту же спичку. Я понимаю, но не буду говорить чисто. Почему? Потому что я это не раз задавала эти вопросы. Извините, спасибо. Дякуємо вам за такий дзвінок. Я вдячна, що зателефонувала з такими практичними запитаннями. Це не зовсім, звісно, округ пана Дениса, однак це округ, який знаходиться поряд з лісовим масивом. Прошу, пане Денисе, ваш коментар. Це територія Деснянського району. Ви знаєте, дивно чути про викопані ями і не посаджені дерева, бо зазвичай це робиться не просто на протязі одного дня, а це просто робиться безпосередньо перед посадкою дерев. Не готовий зараз відповісти. Буду з'ясовувати стосовно цих ям, бо, ну, чесно кажучи, у мене виникає підозра, що не зовсім там дерева мали то і бути. От у мене таке поки що враження склалося, бо ситуація, яку ви описуєте, дивна. Що стосується освітлення, буквально завтра доправлю звернення до
ШЕУ з вимогою якраз привести освітлювальні приводи в належний стан. Що стосується сміттєвих баків, то вони мають знаходитися перед входом і перед виходом з підземного переходу. В самому підземному переході вони не мають розташовуватися. Так, дійсно, там є особливість, що переход той дуже довгий, але розташування там сміттєвих баків, воно може загрожувати задимленням в разі займання там тощо самої території переходу. Це, повірте, загроза набагато більше, ну, тим паче в наш час. Так, дякую дуже. Я ще раз нагадаю, прошу, 223-0981, ми говоримо сьогодні про лісовий масив, також далі продовжуємо тему торгівлі та підприємства у столиці. Будь ласка, долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків, далі чекаємо ваших запитань. А вас, пане Денисе, хочу я запитати, от дійсно ми вже впродовж нашого ефіру проговорили декілька моментів, які стосуються безпосередньо або роботи комунальних підприємств, або там звертання до виконавчої влади району. Яким чином у вас відбувається співпраця з виконавчою владою і з комунальними підприємствами, які опікуються лісовим масивом, Деснянським районом і, зокрема, лісовим масивом? Ну, наскільки швидко будуть вирішені ці питання, якщо ви безпосередньо так напряму будете ними займатися? Ну, враховуючи, що ніколи від комунальників нічого незаконного ми не вимагаємо, вимагаємо виключно дотримання і належного виконання їх завдань, то цей процес притирання один до одного, він проходив, скажімо так, не завжди гладко, не завжди просто, але в результаті, я ж кажу, вдалося побудувати за великим рахунком конструктивні. Ну, звісно, що деякі є ексеси, на які там є об'єктивні пояснення, але конструктивні стосунки у нас з комунальниками, принаймні Деснянського району, є побудовані. Так ми, до речі, хотів звернути увагу на те, що під час здорожчання тарифів люди стали набагато вимогливіше ставитися до якості послуг, які надаються, особливо тих вартісних послуг, це гаряче водопостачання та опалення. І дуже багато скарг у мене під час цього опалювального сезону було на неналежну якість опалення в тих чи інших помешканнях із різних причин. А процес там, скажімо так, непростий виявлення цих недоліків. І була ініційована, кілька разів була ініційована житло-комунальне інспектування цих помешкань, були виявлені конкретні втручання сусідів з інших поверхів в систему опалення, яка порушувала циркуляцію по всіх, відповідно, стояках. І зараз, наприкінці сезону, вже усуваються ці порушення. Це один із якраз прикладів співпраці з комунальниками. Так, ну, дякую, що розповіли, що дійсно є відповідна реакція. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, зараз ви так говорите багато про те, що ви так наполегливо працюєте по знищенню тих кіосків, незаконної торгівлі. Я погоджуюся з тією жіночкою, яка попередньо тільки що телефонувала, про Ленинградську площу. Вона тільки сказала, що немає світла в переходах. А ви зайдіть, будь ласка, я вас особисто запрошую, прийти, подивитися, що там твориться з торгівлею, з тею. Потім вийдіть із переходу в напрямок до універмагу Дарниця і подивіться, що там робиться, справа, зліва, біля магазину «Рошен», які там торгівля, яка йде. Там же пройти неможливо. Особливо було взимку, там не то, що пройти, там просто треба повзти. Це перше питання. І я вас дуже запрошую приділити увагу і не давати оці обіцянки, що ви даєте. Ми зробимо, ми попередимо, ми подивимося, чи закони, чи незаконно. Навіть про ті Чернігівські. Ви кажете, законно розберемося, чи незаконно. Що значить законно стоїть кіоск в переході і півметра проходу, не дай Бог якоїсь ситуації, чи аварії, чи пожару, чи ще чогось, там не то, щоб повзти, там, я не знаю, там просто треба лягати і зразу складати руки. І ще одне питання, може, ну, це не по вашому округу, наближається Євробачення. Скажіть, будь ласка, які приймаються міри, у нас є така станція, яка називається, ой, вибачте,
Гідропарк, так? Гідропарк. Ви подивіться, який там хаос і що там робиться. До нас приїдуть гості. Чи не соромно нашим, як то кажуть, мужам і нашому меру? За цей буде гідропарк. І зараз так модно перейменувати вулиці. У мене є до вас пропозиція. Передайте там в Київраді, да, мою пропозицію як мешканки Києва, щоб перейменувати гідропарк в Наливайку. Або просто дуже таки буде конкретна і дуже така доречна буде його назва. Шашличний рай. Станція Шашличний рай. Перейменуйте, будь ласка, до Євробачення. Я вам дуже вдячна і чекаю на вашу відповідь. Я вам дуже дякую за такий дзвінок. Я вам дуже дякую за такий здоровий, саркастичний дійсно підхід до справи, тому що фактично все, як ви сказали, все воно так і є. Я переконана, що всі кияни, які зараз чули ваш дзвінок, вони вас підтримують не тільки морально, але й готові навіть і долучатися до роботи над цими питаннями. Прошу, пане Денисе. Погоджуєтесь, правда ж так само? Звичайно, обома руками за, і дякую за, повірте, ваша гострість не те, що не ображає, це якраз те, як має бути, це якраз той тон, яким треба спілкуватися із вашим депутатам, вимагаючи якраз того чи іншого, бо дійсно, не всі питання вдається вирішувати швидко, деякі питання взагалі вдається дуже важко вирішувати, скажімо так, іноді доводиться долучати на допомогу собі невідомих патріотів, які будуть усувати через акції прямої дії ті чи інші порушення. Невідомі патріоти, вони зазвичай усувають те, на що у депутата не вистачає сил. Що стосується ситуації з підземними переходами, то з попередньою пані ми говорили про перехід в кінці проспекту Гагаріна, який проводить до ТРЦ проспект. Ми говорили по ньому, в ньому немає торгівлі не санкціонованої. Що стосується метро Чернігівської та підземного переходу під безпосередньо Ленінградською площею, то ситуація, я нею володію дуже добре. Там свого часу був проведений інвестиційний конкурс на право розміщення об'єктів тимчасових торгівельних споруд із зобов'язанням інвестора підтримувати переходи в належному стані. Частина цих договорів добігла кінця в кінці 2016 року, частина закінчується в цьому році. Більше того, Київрада якраз ініціювала розірвання цих інвестиційних договорів через те, що підприємці суттєво звужували прохід, суттєво заважали свою роботою руху пішоходів. Але наше розірвання цих інвестдоговорів було оскаржено, на жаль, в суді. І зараз постановою суду припинене розірвання тих договорів, що також є, повірте, це є об'єктивна причина, і ми зараз шукаємо шляхи виходу з цієї ситуації. Тобто про проблему знаю, займаюся нею і також подолаємо. Суд повернув і, грубо кажучи, суд скасував наше депутатське рішення, нівелював повністю позицію депутата. Так, дякую, пане Денисе. У нас є запитання. По гідропарку. Давайте ваш коментар. Значить, зараз територія гідропарку, розробляється концепція реорганізації із залученням німецьких фахівців, розробляється концепція. Територія прилегла до метро «Гідропарк». Найближчим часом вона дуже сильно зміниться в кращий бік, насамперед, в кращий бік. Там також є певні складнощі, так, діючі договори оренди земельних ділянок, тощо. Але реорганізацію території навколо гідропарку і перетворення гідропарку на зону комфортного відпочинку ми займаємося. Але я так розумію, що, звичайно, не до Євробачення. Тобто це вже буде процес, який буде тривати. Будучи реалістами, слід це розуміти. Так, дякую. Вас слухаємо. Добрий день. Ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Вам із претензії, а більше з просьбою. Пуща Водиця і в'їзд в неї – це площадь Шевченка. І от там на остановці, прямо напроти остановки, 50 метрів розстояння, на ньому 5 штук питейних заведень. Пиво-жор двухэтажный, какое-то кафе, потом еще одно кафе, там не кофе пьют, там водку пьют.
и вино. Еще и сделали такое летнего типа, москитная, то есть маскировочная сетка отделанная, открытый павильон, который и зимой, и летом, галдеж, балдеж, и вообще ужас какой-то. Если мы не закроем эти мероприятия все, то пьянец туток и всех остальных на этом углу увеличивается и увеличивается. Они приезжают с Иванка, они едут в близлежащих населенных пунктов, они там просто у них там такое заведение. И вопрос второй в отношении того, что если у нас есть торгующие организации и есть эти, значит, ларьки, нужно, чтобы все-таки город контролировал, чтобы рабочие места, которые там занимают люди, приезжие из других регионов, не были, чтобы все-таки места рабочие давали киевлянам. Если это заведение находится на территории города, потому что так у нас произошло, что мы все вокруг села и населенные пункты обеспечиваем рабочими местами, и деньги свои заработанные не везут к себе туда. Они покупают здесь продукты питания и все на свете. Поняли? От этого город только теряет. Так, почули вашу точку зору. Я вам дякую, що ви саме висловили таким чином. І погоджуся дійсно з приводу станції, автостанції, яка знаходиться на площі Шевченка. Прошу, пане Денисе, ваші коментарі з приводу цього. Менше ніж тиждень тому ми якраз на засіданні комісії розглядали питання стихійної торгівлі та незаконних тимчасових торгівельних споруд на площі Шевченко, дали відповідне доручення благоустрою повністю прибрати звідти всі незаконні споруди, всі законні споруди, тобто які мають зараз договори по участі, визначити їх відповідність нормам, відповідність правилам розміщення таких споруд. Це стосується там і зон навколо виходів з підземних переходів, перехрест, тощо, тощо. Тобто певні обмеження є. От у мене навіть цифра, можу трохи помилитися, але щоб ви розуміли, із понад 50 тимчасових споруд навколо площі Шевченко, 6 працюють по договорах по участі, і менше 10, здається, 8, мають договори оренди земельних ділянок. Тобто всі решта є незаконними. І благоустрій вже отримав відповідне доручення на прибирання. І мені дуже буде якраз корисна ваш зворотній зв'язок з приводу їх оперативності їхньої роботи. Так, пане Денисе, а ваша точка зору з приводу другого коментаря, з приводу того, що дійсно не завжди робочі місця ось у цих малих архітектурних формах і в подібних закладах займають не кияни. Що ви думаєте взагалі з цього приводу? От ваша особиста точка зору, тому що ми розуміємо, що, можливо, тут регулювання ніяким чином не можна провести. Просто от яким чином ви ставитеся до цього? Як українець, ви знаєте, я вітаю будь-яку ситуацію, коли інший українець знаходить собі роботу, яка дозволяє йому годувати свою родину. Я не думаю, що по тих прилеглих до Києва селах живуть вже настільки забезпечені люди, які нема чого робити, їздять до Києва і працюють. Ну так, можна і так сказати. Що стосується киян, то ми зараз опікуємося дуже сильно якраз створенням якісних і високопродуктивних робочих місць для киян. Високопродуктивні – це означає технологічні, автоматизовані. Для того, щоб киянин, маючи вищу освіту, багато із киян мають і по кілька вищих освіт, щоб вони могли знайти роботу собі не торгуючи в якомусь ларьку підприємця, а якраз знайти роботу за фахом, за профілем, яка дозволить йому. Власне, це є в програмі захисту українців, це розвиток економіки. І для Києва проблема із браком робочих місць, тим більше з браком якісних робочих місць, вона є дуже актуальною, найактуальнішою в Україні. Я вам дуже дякую, пане Денисе. Я знаю, що у нас є телефонний дзвінок. Будь ласочка, не кладіть слухавку. Ми, на жаль, вже не встигаємо вас почути у прямому ефірі. Однак депутат прослухає ваше запитання вже у позапрямоефірний час. Вам, пане Денисе, дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Давайте ви ще раз, можливо, хто долучився до нас впродовж ефіру, запросити на ваш захід у суботу, тому що дуже хочеться, щоб долучилися активно. Шановні лісовчани,
в суботу, 25 березня, об 11 годині, я запрошую вас долучитися до прибирання лісу навколо нашого лісового масиву по всьому периметру, який організовуємо ми. Наприкінці буде невеличкий концерт і частування тих, хто втомився. Дуже прошу. Субота, 11 година. Ласкаво. Так, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради пан Денис Попов. Вам дякую за те, що ви долучалися до нашої розмови у прямому ефірі. Ми побачимося з вами вже завтра, незмінно о 14:00. Будь ласка, залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі. До побачення.